Голова Широківської територіальної громади Денис Коротенко говорить, що гуманітарний хаб створено в перші дні війни. На ранок 20 квітня в громаді було зареєстровано 570 переселенців. З викликом стикнулася наша громада. Викликом для нашої громади стало збільшення кількості населення. Якщо у якихось громадах населення зменшилося, то у нас воно збільшилося за рахунок жителів міста, які переїхали на свої дачні ділянки. Тому ми створили гуманітарний хаб, де ми отримуємо гуманітарну допомогу з усього світу, годуємо і допомагаємо жителям громади, які опинилися в складних життєвих обставинах. Усіх підтримуємо, кого можемо, переселенців у першу чергу. За словами Марини Юдіної, організаторки роботи гуманітарного штабу в Широківській громаді, її жителі активно відгукуються на потреби в людській допомозі і у транспорті. Це основний склад, як ви бачите, робочий склад. Сюди доставляється вся гуманітарна допомога, тут вона розбирається. У нас багато ще складів на території, там вже де продовольчі набори і стратегічний запас, як то кажуть. У нас є склад одягу, є склад там картоплі, овочів, а це робочий склад, на який прибуває, вона сортирується і передається надалі для роботи. Дуже дружна громада і мешканці долучаються до волонтерства. Крім того, що вони готові всім своїм поділитися, це овочі, це консервація, це речі, вони зносили це об'ємами, дуже великими приносили, вони долучаються до роботи, вони готові. У нас наразі, ви можете побачити, волонтери – це наші мешканці, це і немає відбою від цього. У нас практично більшість депутатів – волонтери. Кожен робить свою роботу по-своєму. Тобто, хтось допомагає харчами, хтось автомобілями, хтось своїми руками. Хлопців також, ну, підтягуємо під це діло. Ну, якось так працюємо на общее діло. Ну, на сьогоднішній день я волонтер нашої Широківської громади, займаюся речовою допомогою, тобто це постільна білизна, подушки, ковдри, речі, всі, хто до нас звертається, ми допомагаємо, я збираю, передаю. Мені здається, що в наш час, особливо зараз, коли така загострена ситуація в Україні, надзвичайно важливо бути зайнятим, взагалі бути зайнятим, причетним і не залишатися осторонь. Денис Коротенко каже, оскільки громада ані в окупації, ані в зоні бойових дій, допомога від держави почала надходити тільки з минулого тижня. До того всі потреби вирішували за рахунок благодійних організацій, місцевих волонтерів і волонтерів з-за кордону, а також за рахунок підприємств і фермерів Широківської громади. Також створили кілька складів зі стратегічними запасами зерна, борошна, олії, макаронних виробів і продуктових наборів. Новини на Суспільному, Запоріжжя.